Звичайна людина не досягає більшого, ніж Ісус. Але це бачення, яке Бог має для усіх нас. Якщо ми робимо разом те, про що Він каже, результат буде більшим, ніж досягнення Ісуса за 3,5 роки Його земного служіння. Бо ми стали частиною Царства Божого. Саме такого життя прагне Бог для кожного з нас. Це заохочення. Робити більше, ставати краще. Повернімося до початку. Чому б нам не поговорити про сім «Я є»? Поясни це більш детально, будь ласка. Так. Найвідоміший уривок Писання – це від Івана 14:6. «Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене», який розвіює міф про те, що Ісус – просто хороша людина, гарний вчитель, який прийшов, аби творити дива. Бо він каже, «Я єдиний спосіб отримати доступ до Батька». Це означає, що Він є дорогою, тобто способом, в який ми можемо зв'язатися із Богом. Ісус сказав в Івана 11, «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити». Лазаря поховали, а тоді він вийшов із могили, бо Ісус покликав його. Тож тепер ми знаємо, що можемо стояти біля могили і не проливати сльози, сумуючи за людиною. Ми можемо перейматися за себе, але не за наших коханих, як і з Ісусом, бо маємо надію. Стоячи біля могили своєї дочки, я маю надію, бо знаю, що це не кінець, і я знову її побачу. Тоді Ісус сказав, «Я є справжня виноградна лоза». Коли космонавти виходять у відкритий космос, дуже важливо, аби вони мали прив'язку до корабля. Без цієї прив'язки вони загубляться у нескінченності космічного вакууму і загинуть. У космосі сотні градусів за Фаренгейтом, на Сонці, та мінус сотні градусів у тіні. Тож без скафандрів їхня кров або закипить, або замерзне. Лише прив'язка утримує їх від цього. Ісус каже, «Я є справжня виноградна лоза». Тобто, Він – наша прив'язка і причина того, що ми не загубимося назавжди. Я не маю перейматися. Стосовно цього, достатньо просто залишатися на зв'язку з Ісусом, бо взаємини з Ним пов'язують мене з життям. Ісус сказав, «Я є світлом для світу». «Я є хлібом життя». Ісус є нашим зв'язком із цим яскравим, повним життям, якого Бог для нас прагне. Ми маємо отримати це откровення. Откровення. Так. Кажучи про «сім я є», Мет, я сприймаю хрест як початок відліку, бо Ісус веде відлік до своєї смерті, чи не так? Але коли цей рахунок сягає нуля, це не кінець, а лише початок. Отже, кінець – це початок. Ісус помирає на хресті 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Диявол вже гадає, що все скінчилося, але тоді життя Ісуса продовжилося в новій якості. Я бачив відео Кармена. Добре. Тому я точно знаю. Ісус сказав, зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його. Якщо зерно пшениці, упавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Отже, хрест був початком, а не кінцем, бо Христос вознісся на небо, послав свого Святого Духа в наші серця, а тоді сказав, «Той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більші від них чинитиме». Звичайна людина не досягає більшого, ніж Ісус, але це бачення, яке Бог має для усіх нас. Якщо ми робитимемо разом те, про що Він каже, результат буде більшим, ніж досягнення Ісуса за 3,5 роки Його земного служіння. Бо ми стали частиною Царства Божого. Саме такого життя Бог прагне для кожного з нас. Це відрізняється від мислення людини, яка щодня прокидається і каже, «Господь, я не можу просити багато і сам мало на що здатний». Ні, я кажу про прагнення до зірок, здійснення свого покликання, втілення мрії, відкриття бізнесу, віру в те, що ваші діти візьмуть участь у спадщині Царства Божого. Про це йдеться у книзі Откровення. Перш ніж перейти до Откровення, чи не варто зараз процитувати Річарда Бренсона? Що саме ти маєш на увазі? Ти пишеш про це у своїй книзі, Леві. Годі теревенити, зробімо це? Так. Гаразд. Але ж ти не хочеш, щоб я сказав це в ефірі? Я хочу, щоб ти сказав це в ефірі, бо сам не хочу цього казати. Дякую. Бренсон казав, годі теревенити, зробімо це щоразу, коли він створював нову компанію. А оточуючі казали йому, що це не спрацює. Я прагну, щоб люди мали таке ставлення. Годі теревенити, зробімо це. І не слухали критиків чи ненависників. Просто зробіть це. Хтось з глядачів може подумати. Незвична бесіда. Я не дуже часто дивлюся цей канал. Але зараз йдеться про щось цікаве. Тому розкажи нам ще одну історію про місяць, а тоді запропонуй цим людям дізнатися про Ісуса, який є джерелом усього. Так, історія про місяць зазвичай висвітлює лише кілька імен. Кеннеді, Баз Олдрін, Ніл Армстронг.
Але до цих космічних перегонів було залучено 400 тисяч людей з НАСА, таких як Кетрін Джонсон. Людина-комп'ютер. Вона прославилася через стрічку «Приховані фігури». Кетрін Джонсон та багато інших не стали всесвітньо відомими, але зіграли суттєву роль. Тому нашивка «Аполлон-11» серед усіх нашивок місії не містить імен. Троє космонавтів – Колінз, Олдрін та Армстронг – відмовилися вказувати свої імена, бо сказали, що представляють усе людство. 400 тисяч осіб здійснили це заради усього людства. Гадаю, кожна пересічна людина має знати, наскільки кожен важливий як цар і священник нашого Бога. Так. Ти є частиною найкращого, що колись було здійснено. Бог прагне дати життя усьому людству. Дивовижно, що ми залишили Землю і вирушили на Місяць. Але набагато більш вражаючим є те, що Бог зійшов з небес на цю землю, щоб врятувати нас. Він має план для твого життя. Ти – духовне створіння. Робота, родина, діти, автівка – усе, що є у твоєму житті – це не випадковість. Бо Бог прагне залучити тебе у зміни на краще, крок за кроком. Як це зробити? Які слова допоможуть нам прийняти це рішення? Євангеліє від Івана, 2 розділ. Ісус був запрошений на весілля, і Він прийшов. Отже, моє питання. Чи запросив ти Ісуса до свого життя? Це дуже просто. У багатьох людей погані шлюби. Чи запросили ви Ісуса у свій шлюб? Чи запросили ви Ісуса на свою роботу? Але найголовніше, чи запросили ви Ісуса до свого серця? У книзі Откровення він каже, я стою біля дверей та стукаю. Просто скажи, Ісусе, я запрошую тебе. Він увійде до твого серця і до твого життя. Леві, скажімо, людина налаштована погодитися, але бажає переконатися, що правильно зрозуміла, що ти мав на увазі. У мене є друг, який був професійним футболістом. Він прийняв Ісуса вдома в одного з інших гравців, коли вони збиралися разом, і там був служитель. Священик запитав, чи хочеш ти прийняти Ісуса? Той одразу погодився, бо почув, що Ісус добрий. Коли священик розмовляв із ним пізніше, він сказав, я бачив, що ти підняв руку і прийняв Ісуса. Той сказав, так, я помолився, але хочу дізнатися більше. Бачиш, річ у тім, що такі люди, як цей гравець, наприклад, ніколи не чули євангельського послання. І виявилося, що це було дуже просто. Він не гадав, що зробив щось надзвичайно важливе. Можеш трохи розкрити цю думку? Гадаю, є велика різниця між шляхом Ісуса і іншими релігійними школами світу. Так, поясни це. Часто люди кажуть, я хочу пізнати Ісуса, що я маю зробити? Остання заява Ісуса на хресті, 7 з тих, які Він проголосив, і я описую це у своїй книзі. Він сказав, здійснено. Одне слово грецькою, яке значить сплачено у повному обсязі. Колись я дуже бажав мати велосипед з вуглецевого волокна і сплачував за нього частинами, бо в мене не було багато грошей. Я робив платежі, коли мав змогу. Тоді хтось про це дізнався, пішов у магазин і оплатив мій рахунок. Мені привезли велосипед, а я кажу, ні, я ще не розрахувався за нього. Але вони показали мені усі мої платежі, і той остаточний, а внизу було написано «сплачено у повному обсязі». Це те, що Ісус зробив на хресті. Нам нічого не потрібно робити, ми нічого не можемо зробити. Я не можу додати щось до свого спасіння, бо повний розрахунок було здійснено на хресті. Ми маємо просто прийняти цей дар. Це неймовірно, бо якщо ти це зробиш, ти матимеш можливість жити життям з Ісусом. Повернімося до ситуації, яку я описав, коли професійний футболіст говорить зі священником у домі свого друга і каже, «Так, я хочу цього. Ти помолився?» Так, а що далі? Як би ти відповів на це запитання? Що далі? Коли ми з Дженні стояли біля вівтаря та сказали одне одному «так», у нас почалися взаємини.
Тож тепер мені не потрібно було нічого робити, аби одружитися із нею. Тобто я не маю повертатися до каплиці і повторно одружуватися щоразу, коли у нас поганий день чи сварка. Моя мета – розвивати стосунки, тобто жити за угодою, яку я із нею уклав. Тому рано вранці я купую лати і приношу їй у ліжко. Або вішаю свій рушник на гачок, а накидую на підлогу у ванній. Я роблю це не для того, щоб Дженні стала моєю дружиною. Я роблю це тому, що вона нею є. Я намагаюся благословити її та підбадьорити. Я намагаюся зрозуміти, що її приваблює і як я можу їй послужити. Так само у наших стосунках з Ісусом. Він описує свої взаємини з християнами як шлюб, у якому існує багато можливостей розвивати ці стосунки. Як благословити серце Бога? Він співчуває тим, кому боляче, тим, хто страждає. Він любить бідних. Тож, коли ти робиш щось для Бога, це не заради того, щоб сподобатися йому чи заслужити його любов. Ні, я бажаю служити Богові, бо люблю його. Це зовсім інший підхід. Ти більше не намагаєшся впевнитися, що Бог тебе любить. Навпаки, ти впевнений у його любові, та саме тому прагнеш робити добро. Ти бажаєш читати Святе Писання, бо це Боже послання любові до тебе. Ти хочеш співати пісні прославлення, бо це змінює атмосферу твого серця. Я прагну робити добро. Наприклад, нагодувати голодного, бо це Боже благословення.